Учасники АТО Берегово почали отримувати ділянки, що їм гарантувала держава. Майже половина військових вже стали власниками земельних наділів. Усього в місті 203 учасника АТО, з них 120 осіб подали заявки до міської ради на виділення земельної ділянки. Прийнято рішення про затвердження проєктів землеустрою та безоплатно передано земельні ділянки власність учасників АТО. Маємо 83 рішень. І ще додатково потребують виділення земельних ділянок 44 особи. Переважно ці земельні ділянки передбачені для будівництва. Проте є і такі учасники АТО, хто просить виділити землю для ведення сільського господарства. Всі ділянки розташовані переважно на околицях Берегова. В цьому масиві вулиця Паркова назвали також нашими героями, іменами наших героїв, три вулиці, і на тих же вулицях виділені земельні участки учасникам АТО. На окраїні міста Берегово абсолютно непогані земельні ділянки. Учасники АТО отримали по 20-30 соток землі. Проте в межах затверджених проєктів землеустрою не всі бійці змогли стати власниками земельних ділянок. Цю проблему у міській раді обіцяють вирішити за 12-15 місяців, коли незакінчений генеральний план міста ухвалять остаточно. Відтак і будуть відкривати нові житлові квартали. І якщо у Берегові на фоні області ситуація непогана із землею військовим, то не все так добре із виділенням житла. За словами Берегівського міського голови, місто не має такої можливості. Є заяви, по яких просять виділити крім земельної ділянки ще і квартири, але на превеликий жаль, ми вільних квартир не маємо. І можу сказати, що на майбутнє і можливості немає, і в планах немає будівництва комунальних квартир. Вільних комунальних власності житлових площ ми не маємо. Взагалі за останні 25 років не будувалися ні квартири, ні дома. Квартири в місті як не виділяли, так, скоріш за все, і не будуть, каже Золтан Бабяк. Хоча на обліку у міській раді сьогодні 20 учасників АТО, що потребують житла. Із забезпеченням житла у нас є трошки проблеми, тому що оскільки на території міста будівництво не ведеться, соціального житла ми не маємо. На обліку є 20 чоловік. Тим часом бійцям АТО, що не зверталися за землею, радять подавати заявки до міської ради і записуватися в чергу.